Коли в Запоріжжі розпочнеться опалювальний сезон? Представники міської влади інспектували комунальні установи через скарги на порушення в них температурного режиму. Міський голова Володимир Буряк також затвердив рішення виконавчого комітету про дату початку опалювального сезону у нашому місті. Не дивлячись на досить теплу погоду, у багатьох комунальних установах Запоріжжя спостерігається порушення температурного режиму. Особливо це проблемно для дитячих установ, де температура приміщень має становити від 19 до 23 градусів тепла. Прохладний пол, що дає толчок к заболіванню дитячих дітей в такому возрасті. У нас некоторые группы даже закрываются на карантин. Поэтому сегодня, в 130-м садике мы находимся все вместе, мы проверим и будем выходить с инициативой к Владимиру Викторовичу, чтобы приступить к подключению отопительного сезона уже с ближайших дней. Наразі співробітники дитячого садочку закликають батьків одягати своїх дітей тепліше. Втім, вже спостерігаються випадки захворювання. На сьогоднішній день кількість дітей в закладі – 213 дітей, списочний состав. Відсутні за станом здоров'я захворіли 24 дитини на сьогоднішній день. Відсоток складає 11%. За словами ж міського голови Володимира Буряка, опалювальний сезон планується розпочати вже в найближчий час. Я сьогодні підписав рішення виконавчого комітету про початок опалювального сезону в місті Запоріжжі. В цьому опалювальному сезоні мається на увазі 18-19 роки, 4 листопада цього року. Це неділя. Чого в неділя? Тож, я думаю, все-таки в неділю в кімнатах і в своїх помешканнях люди будуть на місцях, для того, щоб бувають всякі ситуації, тому ми завжди це робимо під вихідні дні. Втім, питання вартості опалення і досі є невирішеним через бюрократичні процедури. Про це розповів сьогодні директор концерну «Міські теплові мережі» Олександр Грек. Тільки позавчора ми отримали додаткові угоди, тому вони були підписані та направлені в НАК «Нафтогаз». Через те, що бюрократична процедура НАК «Нафтогаз» не дозволяє отримати номінації одразу ж, ми на сьогоднішній день не маємо номінації по газу. І це не пов'язано з тим, що ми якось повільно рухаємося. Це пов'язано лише з тим, що рішення про ціну газу було прийнято лише позавчора. Тож тепло у своїх оселях мешканці Запоріжжя отримують вже цими вихідними. За словами ж Володимира Буряка, рішення про якнайшвидший початок опалювального сезону пов'язане також із тим, що наразі учні шкіл знаходяться на канікулах. З наступного ж тижня школярі знову розпочнуть навчання вже в теплих умовах.